Синус-Хот – сила природи для вільного дихання носом. Президент США Джо Байден закликав спікера Палати представників Конгресу винести вже зрештою на голосування законопроєкт, який включає додаткове фінансування для союзників США, в тому числі України, Ізраїлю, Тайваню, який на позаминулих вихідних затвердив Сенат. Почуємо. Одна з найпотужніших речей, які ми можемо зробити, щоб протистояти Путіну – ухвалити двопартійний законопроєкт про національну безпеку та підтримати Україну. Сенат його вже ухвалив, і якби Палата представників провела голосування, він був би прийнятий. Спікер повинен поставити його на голосування. Бо підтримка України є частиною національних інтересів США, переконана в цьому посолка США в Україні Бріджит Брінк. У нещодавньому інтерв'ю очільниці східноєвропейському відділу «Голосу Америки» Мирославі Гонгадзе посолка США в Києві окреслила поточний стан підтримки США та стан України у другу річницю повномасштабного вторгнення Росії з рамки і аспекту підтримки нашими західними партнерами. Брінк наголошує, в Америці в нашому Конгресі є двопартійна підтримка України, допомога Україні не лише захищає національні інтереси демократичних режимів і США, а й сприяє зміцненню американської економіки на місцях. Я, президент і всі в адміністрації президента робили все можливе, щоб донести до Конгресу, а також до американського народу, чому важливо підтримувати Україну. І ми продовжуватимемо це робити. Чи перемога України є у національних інтересах США? Безумовно так. Як сказав президент Байден, ми підтримуємо перемогу України в цій війні, переконавшись, що це стратегічна поразка Путіна. І я думаю, що ця думка має широку підтримку в Конгресі і серед американського народу. Насправді, гроші, які ми виділяємо Україні, витрачаються в 31 штаті по всій країні, включаючи гроші на виготовлення ракет «Петріот» в Аризоні. Це також включає артилерію в Пенсильванії. Сюди входять навіть автомобілі з мого рідного штату Мічиган. Тож це насправді також дуже важливо для американців і американських робочих місць, а це також підтримує Україну. Україна має перемогти. Сполучені Штати Америки разом з партнерами і союзниками і надалі підтримуватимуть українців у цій меті. І це означає повернути свої території, наблизитися до Європи, до ЄС і зрештою до НАТО, рухатися до того, чого хочуть українці, а саме до суверенної, незалежної, процвітаючої країни, інтегрованої в євроатлантичні інституції, яка буде сильним і важливим партнером для Сполучених Штатів. І це те, що ми підтримуємо. Напередодні другої річниці від повномасштабного вторгнення Росії в Україні тиск на спікера Джонсона винести законопроєкт про додаткову допомогу союзникам посилюється. Нагадаю, напередодні Держдеп США закликав Конгрес ухвалити законопроєкт про додаткове фінансування національної безпеки, щоб дати Україні можливість захиститися від вторгнення. Без додаткової підтримки з боку Конгресу Україна не зможе поповнити свою протиповітряну оборону та запаси захистити себе від агресії Росії, заявив речник Держдепартаменту Меттью Міллер. Вкрай важливо, щоб Конгрес діяв без подальших зволікань, додають без кінця у Держдепі. Також про необхідність ухвалення Конгресом цього законопроєкту наголосив радник Білого дому з питань національної безпеки Джейк Салліван, вказавши, що саме через бездіяльність Конгресу в українців закінчується зброя. Українські війська були змушені відійти з міста на сході України, він має на увазі Авдіївку, де вони воювали з Росією протягом багатьох місяців, що дало президенту Путіну першу так звану, але помітну перемогу на полі бою. Багато в чому це сталося тому, що в Україні закінчується зброя через бездіяльність Конгресу, сказав Салліван під час розмови із пресою. Нагадаю, що 13 лютого Сенат схвалив такий законопроєкт, що передбачає допомогу союзникам США, зокрема Україні, Ізраїлю та Тайваню, обсягом 95,34 мільярди доларів, з яких 60 мільярдів передбачено саме для Києва. Після того документ має розглянути Палата представників Конгресу США, але та пішла на канікули, до роботи повернеться 28 лютого. Демократи у Палаті представників розробляють тим часом план, як захистити спікера Джонсона від звільнення, якщо він таки винесе на голосування пакет допомоги Україні, а багато республіканців будуть проти. Про це пише Axios і видання The Hill. Вони пояснили, що згідно з чинними правилами будь-який конгресмен може ініціювати усунення спікера. За такою процедурою звільнили попереднього, нагадаю, спікера Кевіна Маккарті. Тепер демократ Джош Готхаймер розробив резолюцію, згідно з якою окремий депутат може ініціювати звільнення спікера лише якщо його уповноважено керівництво партії чи фракції. Деякі консервативні республіканці заявили, що ініціюють звільнення нинішнього спікера Майка Джонсона, якщо той винесе до зали питання допомоги
Україні, як закликає президент Джо Байден. За даними джерел ЗМІ, ухвалення резолюції Готхаймера, яка має захистити Джонсона від звільнення, залежатиме від того, чи відбудеться голосування щодо України. Тим часом Андерс Фог Расмусен, колишній генеральний секретар НАТО, засновник фонду Альянс демократії, голова консалтингової компанії Rasmussen Global, називає небезпечним наративом у західних дебатах думку про те, що війна зайшла зараз в глухий кут, а Україна близька до межі своїх можливостей на полі бою. Цитую Расмусена: ця оцінка хибна. І досягнення української перемоги Захід міцно тримає у власних руках. Але лідери в Європі та Сполучених Штатах повинні продемонструвати політичну мужність, щоб це сталося, щоб сталася перемога України, наголошує він. Расмусен нагадує, що перемога Києва ґрунтується на двох принципах. По-перше, забезпечити Україні все необхідне для перемоги над РФ на полі бою. По-друге, розробити життєздатний план безпечної та успішної України, яка постане після війни. Коментуючи проблеми втілення цих принципів на практиці, він озвучив такі висновки. Вагання Заходу щодо повного забезпечення ЗСУ усім, що потрібно для перемоги, вже і так значно ускладнили Україні задачу повернення своєї території. Тривалі затримки у наданні танків і бронетехніки дозволили Росії окопатися та зміцнити оборону. Нездатність Заходу підготувати свою оборону промисловість до тривалої війни означає, що Росії успішніше допомагають зубожіла Північна Корея та пенсаційний Іран. І за таких умов їхня допомога перевершує фактично сукупну потужність всього демократичного світу. Це не мислимо, обурюється Расмусен, обурюємося і ми. 2024 рік має стати роком, коли союзники України викладуть чіткий план щодо майбутнього країни. І має він будуватися на 3 стовпах: довгострокових гарантіях безпеки, вступі до Європейського Союзу та членстві України в НАТО.